Над виготовленням казана працює 8 людей. Діаметр майбутнього котла – 2 метри, висота – 1,5 метра. Керівник проєкту Володимир Богак розповідає, що посудина зможе вмістити до 4 тонн банушу. Зараз ми обчайку зробили саму, де буде ця каша варитися. Зараз дно варимо. Ну, зваримо дно, вуха приводимо, потім треба обшивку буде зробити навколо з простої бляхи вже. А це все нержавійка піщова у нас є, яка відповідає всім нормам. Виготовити посудину майстри мають до 10 січня, а вже 11-го на Вічовому майдані у ній готуватимуть 1 тонну банушу та частуватимуть кашею усіх охочих. Провідні кухарі міста та спортсмени, які будуть мішати той бануш, будуть проводити, встановлювати рекорд. З кухарів буде Дарвін Седеньо і також з компанією кухарів провідних в місті Івано-Франківську і в цілій Україні. Ми жодних бюджетних коштів на це не витрачаємо. Ми залучили спонсорів, які нам будуть допомагати в закупівлі продуктів та інших матеріалів. За словами Мар'яна Вагелевича, казан використовуватимуть і надалі під час різних свят в Івано-Франківську. Тетяна Куліковська, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.